До ювілею незалежності з нагоди 24 серпня Нацбанк випустив одразу 6 пам'ятних монет. По одній із золота і срібла та 4 із модифікованого мельхіору Нейзельберу. На золотій та срібній – пшеничне колося, маки та мапа України. Мельхіорові монети присвячені періодам становлення української державності. На них зображені козаки з мушкетами, гербові леви та землі Київської Русі. Художники працювали над ескізами ще від початку року. Окреме місце у дизайні посідає літера «Я». Але ідея, знаєте, через его, я, особистість, ну, ми творимо Україну. Тобто я – це Україна, Україна – це ми, це я. В даному випадку це просто як ідея була. Ну, саме цим цікава, можливо, ця монета. Усі монети продадуть на біржових аукціонах. Вранці відбувся перший, на якому виставили 50 золотих монет номіналом у 250 гривень. Та ціна однієї такої стартує з 93 тисяч. Аукціони будуть проводитися, я думаю, по тижню, можливо, протягом місяця ми всі монети продамо. Золоті монети в регіонах купити не можна, буде тільки на біржі.